тут лайв. І знову всім доброго ранку. Ви знаєте, сьогодні хочемо нагадати вам, що вівторок, 8 лютого, і ми вже поговорили про кіно, але щоб іти на прем'єру, ну, потрібно якось так зібратися, та, щоб вже потім і світлини вийшли класні, і у вас був приємний настрій, що ви просто собі подобаєтеся. І тут завжди постає вибір, чи косметика натуральна, чи не натуральна, і взагалі якою правильно користуватися. Ти знаєш, для нас чоловіків простіше, як побрити бороду, да й все. Але саме про косметику ми сьогодні поговоримо. І до нас завітала Анна Войтенко, власниця бренду натуральної косметики, яка розкаже сьогодні, в чому привілегії натуральної косметики. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, ми хочемо одразу розпочати з того, що зараз взагалі всі за екотему, за натуральність, так. Класно. Але чи могли б ви пояснити тезисно, коротко, але так лаконічно для кожного телеглядача, чим є краще, наприклад, натуральна косметика за ту косметику, яку ми звикли купляти в мас-маркетах? Так, для мене це взагалі один із таких основних принципів, щоб косметика була натуральна і при цьому ефективна. І зараз насправді це можливо створити таку косметику, тому що є дуже велика кількість класних інгредієнтів, і натуральна косметика, вона, можливо, не дає відразу такий там супер-вау-ефект, але вона має накопичувальний ефект, і потім з часом ви бачите, як ваша шкіра змінюється, і повноцінний комплексний щоденний догляд з натуральною косметикою набагато краще робить вашу шкіру, вона має кращий вигляд, дуже виглядає свіжо. І насправді це дуже просто зараз подивитися навіть у магазинах, як визначити, чи косметика дійсно гарна за складом, чи краще від неї триматися подалі. А на що тут звертати увагу? Ну, по-перше, це термін придатності косметики, тому що дуже багато є засобів, які, наприклад, там мають 2 роки термін придатності. Це зрозуміло, що в неї використано дуже багато консервантів, якихось там агресивних компонентів. Краще обирати косметику, що має термін придатності від там 6 до 12 місяців. Це якби такий оптимальний термін придатності. Також можна звертати на кожному засобі, бачимо склад інгредієнтів, і дуже такий класний лайфхак. Тих інгредієнтів, яких більше в цьому засобі, вони йдуть на початку списку інгредієнтів. І дуже класно можна визначити. Якщо ви бачите, що спочатку, наприклад, використані там вітаміни, якісь різні олії, там екстракти, то це набагато краще, тобто більший вміст цих інгредієнтів є у засобі. А якщо відразу спочатку йдуть там різні консерванти, там погані якісь агресивні компоненти, то це відразу зрозуміло, що засіб не є натуральним і краще його не наносити на свою шкіру. А на яких основах робиться саме натуральна косметика? Ну, багато використовують різних, ми використовуємо різних цінних олій, екстрактів рослинних. Ми закупаємо, наприклад, сировину зі всього світу. Зараз дуже багато можливостей, щоб можна від Азії там до Європи, до Америки різні отримати інгредієнти. Також вітаміни, наприклад, вітаміни А, є різні екстракти, як я вже сказала. Також там у більш антиейдж косметики це там пептиди, вітаміни теж. Тобто кожен, насправді, ще тип шкіри, кожен засіб має свій якби такий набір інгредієнтів. Ну, взагалі, чим відрізняється така косметика більш штучна, то в ній більше використовується різних консервантів, там загущувачів, тобто це не натуральна така основа, а більше штучна. А ось дивіться, як я розумію, ви, тобто, замовляєте різні інгредієнти з різних частиночок світу, а потім цей процес відбувається, ну, я просто намагаюся уявити, як це відбувається. І ви потім вдома самостійно заміщуєте? Ні. Ми працюємо з різними виробництвами, там є технологи, які вже на протягом там 10-20 років виробляють, розробляють формули, у них є медична, фармацевтична освіта. І вони вже довго працюють з цими формулами косметичними, вони створюють нам склад інгредієнтів, розробляють нам цей засіб. Ми тестуємо в лабораторіях, ні в якому разі не тестуємо на тваринах, це просто протипоказано. Одразу на собі? Я тестую взагалі на собі, ми створюємо тестові групи, тобто багато дівчат, наприклад, там це засіб для жирної проблемної шкіри, ми створюємо тестову групу, багато хто хоче, наприклад, приймати, ну, взяти участь у цьому, і ми
відправляємо дівчатам, вони тестують. Тобто це такий насправді дуже довгий процес. Тобто один засіб може створюватися там від 3 місяців до року, до там, наприклад, нещодавно ми там створювали один продукт, це було 2 роки. І це пілінг для обличчя, тому що нам хотілося зробити такої якоїсь особливої текстури, щоб це було щось цікаве і дійсно працювало на шкірі. А немає цього накопичувального ефекту, що ти переходиш з штучної до натуральної косметики? Ну, взагалі, це є якби. Насправді, от, наприклад, косметика для волосся, багато хто, користуючись штучною косметикою, переходить на натуральну, і в них якби виникає таке, що я не бачу цього блиску на волосі, там не бачу такого прям вау відразу ефекту. Тому що у штучній косметиці використовується безліч там сульфатів, силіконів, і тому вони, звісно, дають відразу там вау ефект на волосі, але немає такого якби накопичувального ефекту. Тобто волосся не стає здоровим. Тобто, взагалі, це основний якби. Основна мета цього створення косметики – це зробити шкіру, волосся здоровими. Так? Тому є накопичувальний ефект навпаки в гарному плані, тому що я, наприклад, по собі бачу, що коли я там користуюся якоюсь штучною косметикою, то відразу в мене я бачу зміни на своїй шкірі, і я вже насправді як 2 роки відмовилася, і я користуюся лише нашим брендом. Так, звичайно, в мене, як у будь-якої людини, бувають свої проблеми зі шкірою, це нормально, у кожного це може бути, це залежить не лише від косметичних засобів, але я повністю перейшла і дуже рада цьому, і дуже багато людей також зі мною. А от чи підходить ця натуральна косметика усім? Чи бувають випадки, коли потрібно якось протестити? Можливо, комусь вона протипоказана? Тому що, наприклад, знаю, що у людей, у кого дуже проблемна шкіра, наприклад, їм там не можна вживати червоної їжі. Угу. Ось, чи є якісь такі запобігання саме в косметиці натуральній? Ну, взагалі так. Ми якби, у нас, наприклад, є різні мініатюри засобів, щоб люди змогли спробувати, тому що це насправді дуже важливо. Може бути дуже класний засіб, але він підходить, наприклад, 9 людям, а одній людині він не підійде. І це нормально, тому що у кожного своя шкіра, свій організм. Так, є, наприклад, там тих, кого жирна, проблемна шкіра, не можна, наприклад, дуже там олії використовувати, які забивають пори. Наприклад, у кого суха шкіра, краще від там сильних агресивних кислот, агресивних компонентів не використовувати їх, бо шкіра стає ще більш чутливою. Тобто, звичайно, треба підбирати до кожного типу шкіри, і для кожної людини це як будь-який бренд, який би він не був. Тому я раджу завжди протестувати, краще обрати, що підійде вам. Або, наприклад, у кожного бренду є там список продуктів, які є зірковими, так би мовити. А є, наприклад, 2, які, ну, так, і це нормально, це кожен підбирає собі під себе якби. Дуже таке цікаве запитання. Фінансово називається. Наскільки дорожче, чи взагалі дорожче екокосметика? Ну, взагалі, можна, ну, як є різні, є там косметика мас-маркет, є мідл-маркет, є більш там люкс-косметика. Все залежить від якості інгредієнтів. Наприклад, може бути один і той самий склад у косметиці, але там купляється сировина, наприклад, більш високої якості, а там менш високої. Але взагалі натуральне, звісно, буде трішки дорожче. Ну, якщо це класна сировина, класний набір інгредієнтів, дуже багато що впливає. Наприклад, та ж сама тара. Наприклад, ми використовуємо максимально скляну тару. І потім ми приймаємо і навіть від наших клієнтів і даруємо їм знижку відповідь на те, що вони нам дають свою тару, щоб ми могли її просто реалізувати та потім повторно використати. І це дуже класно, тому що ми якби мотивуємо людей більш дбайливо ставитися до навколишнього середовища. І всю все сміття, нашу всю тару ми віддаємо на переробку. Тому це якби теж впливає, тому що скляна тара коштує дорожче. Тобто тут є багато різних. Тобто купив собі в скляній тарі і потім зекономив, так? Ну, так, якби, якщо до цього так відноситись, багато хто, на жаль, не ставиться до цього як більш так дбайливо, але насправді так.
А от ще є такий момент, коли замовляють якусь там косметику, там є термін придатності, наприклад, рік, перетримують, і потім там використовують, і є, ну, не дуже приємні наслідки. Інколи взагалі, ну, якби без наслідків. Який найкращий термін, все ж таки, знаєте, є в середньому, наприклад, для косметики натуральної? Це крем, ну, те, що ми часто використовуємо. Так. Крем для обличчя зволожуючий, можливо, це якийсь там бальзам. Який у них має бути термін придатності, і що робити в тому випадку, коли він вже вийшов, а продукт ще залишився? Добре. Ну, взагалі, найбільш такий оптимальний термін придатності для кремів, сироваток, там, для продуктів для обличчя – це 6 місяців після того, як ви відкрили баночку. Це такий, якби, найбільш оптимальний, середній. Взагалі, йде там до 1 року. Я вважаю, що те, що після 1 року, краще взагалі не використовувати, бо там використані дуже агресивні консерванти, які зберігають термін придатності. Це проштучно, ви кажете? Так, проштучно. Якщо, наприклад, після того, як термін придатності вийшов вже, і косметика не змінює свою текстуру, аромат, то там якраз використовані більш сильні консерванти, які краще не наносити на шкіру. В натуральній косметиці використовуються зелені, так би мовити, консерванти, які не дають такого великого терміну придатності засобу. Але і потім ви можете побачити, коли вийшов, там змінюється трішки аромат, текстура, і краще такі засоби, звісно, не використовувати. Краще поберегти свою шкіру, тому що ми не знаємо, у когось може піти там алергічна реакція, тобто треба бути обережним. А у вас є чоловіча лінія? Зараз ми над цим дуже активно працюємо. І над дитячою також, і над чоловічою. Мені якраз нормально. Я можу бути і дитяча. Дитяча отут, а тут вже чоловіча. Ні, ось тут дитяча. Так сказати, голова зароша просто. А тут доросла, вже чоловіча. Ну, чоловіча насправді дуже багато у нас є запитів на це, на розробку саме чоловічої лінії, тому що багато дівчат хочуть придбати своїм чоловікам, хлопцям. Тому ми зараз розробляємо активно саме 5 засобів з цієї лінійки. І я сподіваюся, що найближчі місяці мої представимо. А чим відрізняється чоловіча лінійка, ну, взагалі інгредієнти, як відрізняється від жіночих? Ну, наприклад, в косметиці для обличчя ми будемо використовувати більше таких заспокійливих засобів. Наприклад, крем буде заспокійливий, тому що після гоління там і шкіра більш чутлива. Також багато у чоловіків, вони схильна шкіра до жирності, так є проблемна, якби, шкіра. Тобто ми будемо використовувати такі м'які кислоти, ми будемо використовувати заспокійливі засоби, тобто змінюється, звичайно, аромат, він буде більш таким чоловічим, парфумованим. Тобто, насправді є багато таких факторів. Мене чоловік все тестує, що я приношу додому, і він дуже щасливий, що зараз з'явиться вже чоловіч. Жіноче? Так, з цим обожнює користувати. Мені ще сподобався момент про заспокійливий кремчик, да? Я думаю, а може такий, щоб намазати, і зробити, знаєте, прийшов вже спокійний, нічого не дратує, не тісне. Це було б класно, так. Ви, якщо ви такі придумаєте, то обов'язково нам скажіть, я думаю, не такій людині буде корисно. Так, це точно. Коли починаєш біситися від того, що в тебе щось не виходить, не знаю, як вас, у мене, якщо щось в мене не виходить. Так я кажу. Я починаю сам на себе злитися, а тут кремчиком намазуюся. Нірвану війшов, бо люто. А по суті, натуральний, то можна ще так раз і заїсти, знаєш, такого плану. Або ти готуєшся до чогось нервового, просто намазуйся, знаєш, як на матч, і все, і пішов. Ми вже придумали слово, як можна буде працювати чоловічу лінію косметики. Так, це дуже класний маркетинговий хід, тому обов'язково буду використовувати. Це класна реклама, до речі. Так. Ми хочемо вам подякувати за те, що ви сьогодні приділили час і зранку вирішили поділитися з нами такою корисною інформацією. Давайте обирати натуральне, не боятися, пробувати, все ж таки, ну, думати от про себе сьогодні, і навіть якщо 6 місяців, ото 6 місяців воно і предназначене. Використали і забули. Я лише можу доповнити, що Анна Витенко, власниця бренду натуральної косметики, розказала, в чому є привілегії, в чому є мінуси натуральної косметики. Так, я тут за вами слідкую і розумію, що ви щоранку прокидаєтеся разом з нами, і це правильно. Тож прокидайтеся з 8 до 11, щоб отримати заряд корисної інформації та позитиву. А також правильно буде підписатися на наш YouTube-канал, поставити ваші вподобайки, залишати коментарі та дзвіночки. Нам буде дуже приємно. We'll be right back.